Ми ж продовжуємо обговорення з нашими гостями. Володимир Фесенко, політичний експерт, та Анна Маляр, один із найвідоміших правників країни, продовжують зі мною спілкування. Пане Володимире, ваш прогноз. От поки бачимо в центрі столиці все спокійно, слава Богу, як то говориться. Ну, як ви вважаєте, прихильники Порошенка, вони погодяться з перемогою Зеленського? Чи все ж таки десь якісь там заворушення маленькі можливі? Ну, знаєте, можуть вирувати емоції, а з точки зору офіційної статистики, яка з'явиться, ну і зараз, в даних зиполів, розрив величезний. Якщо б, ну скажімо так, розрив був невеликий, декілька відсотків, якщо були підозри, що щось там підіграли на користь опонента, тоді б можна було протестувати. Ну, це можна розігрівати, напевно, коли різниця 2-3%. Безумовно, за таким величезним розривом проти кого протестувати? Проти своїх співгромадян, співвітчизників. Тобто перекипить і емоції вщухнуть. Але працювати психологічно, зокрема з опонентами, особливо сконцентрованих в одному регіоні, я думаю, що обов'язково новій команді потрібно. Пані Анно, повернусь до тої теми, якою ми торкнулися вже в першій частині розмови, все ж таки, чи вірите ви у сценарій з розпуском Верховної Ради? Ця тема вже дуже активно обговорюється у суспільстві, у медіа, експерти на ній спекулюють деякі. Політики вже встигають, знаєте, перевзутися у стрибку, бігом до команди Зе вже дуже багато таких, і з чинного парламенту теж вистачає. Як ви вважаєте? А в цьому питанні є дві площини – юридична і політична. Якщо ми говоримо про юридичну, то буде дуже багато питань. Тобто, якщо ми говоримо про юридично чистий спосіб розпуску парламенту, його в цій ситуації практично вже не може бути. І тоді виникає інша площина – політична, або, можливо, історична доцільність, якщо, не дай Боже, щось трапиться. Тоді вони пересилять собою юридичну сторону, і можна буде закрити очі на те, що юридично не все зроблено коректно. Але якщо у нас не буде якоїсь, не дай Боже, історичної події, дуже серйозно, якихось заворушень чи чогось іншого, то все-таки треба бути виключно в юридичному руслі, бути виключно коректним. А в цій ситуації розпуск практично неможливий, тому що ті пункти Конституції, на які можна зараз спиратися для розпуску, вони є дуже спірні у тлумаченні, виходячи з тих термінів, які вже залишилися президентом. Зрозуміло. Пане Володимире, дуже вам сподобався жарт про депутатів, що встигають перевзутися у стрибку. Давайте продовжимо. Як буде поводити себе Верховна Рада у найближчий час? Як ви вважаєте, переформатують коаліцію, наприклад, під нового президента, подарують йому? Чи навпаки, стануть там глуху конфронтацію і будуть йому заважати? Я думаю, що не буде ні переформатування коаліції, ні глухої конфронтації. Ви правильно зауважили, що багато хто зараз перевзувається в стрибку. Будуть демонструвати певну лояльність новому президенту, але це вікно можливості, воно буде невеличке. Тому, дійсно, от, якщо йти на сценарій дочасного розпуску Верховної Ради, це конфліктний сценарій, є багато потенційних перешкод. З іншого боку, можна домовлятися, зіграти от на цій потенційній лояльності депутатів, але цим хтось має займатися і вже найближчим часом. Тому от вирішальний період для от цих, скажімо так, дій – це найближче декілька тижнів. Це травень, фактично. Ну і там виграш по часу невеликий, тому що якщо розпускається Рада, то все одно 60 днів йде на передвиборчу кампанію. Тобто, по суті, немає сенсу. А депутати і парламент на сьогодні, мені здається, зацікавлений перед своїми теж виборами, в них восени вибори, все-таки щось таке прийняти, якісь такі закони, якісь такі зміни, які будуть для ними, для них дуже корисними перед виборами. Я додам важливу річ. З точки зору інтересів і нового президента, теж важливо через Верховну Раду провести вже найближчим часом кадрові рішення, щоб він міг контролювати силові структури, правоохоронні структури, двох міністрів мати в уряді. Інакше він буде дуже-дуже послаблений. Ну, але це потрібно, напевно, робити в найближчі тижні, поки Рада ще розгублена і не розуміє, якому новому... Середина травня, максимум кінець травня. Як новому Богу їм служити. Дякую вам за цю розмову. Анна Маляр, Володимир Фесенко відповідали на мої питання. Дякую.